То була ініціатива родин загиблих, саме матерів. Спочатку була пропозиція, що вони будуть висаджувати маленькі саджанці, і щоб міська рада знайшла саме сквер, і де можна висадити цю алею. Ми 2 місяці були в пошуках земельної ділянки, тому що це є проблема. По-перше, у нас є 53 родини загиблих, і ми свідомі тому, що потрібно посадити 53 дерева, які виростуть, і там не має бути комунікації, нічого. Ми шукали дуже довго і прийшли всі до того, що це буде військове кладовище. З лівої сторони, ліворуч, висадимо дуби. І також прийняв депутатський корпус рішення, що ми купимо великі дерева. Це не будуть маленькі саджанці, а вже по 4,5-5 метрів дерева, які не загинуть, точно ми про це знаємо. Тому буде це все відбуватися 10 годин ранку у п'ятницю на військовому кладовищі. І матері, і дружини загиблих будуть висаджувати дерева. Міська рада просто допомогла в організації всіх цих подій.